Подруга Лілії Олександрівни запросила її до хору, щоб жінка не нудьгувала на пенсії. З тих часів, вже 10 років поспіль, вона не пропускає жодної репетиції. Це життя. Це ми тут не старики, а дівчатки-мальчики. Сідає дівчатки і лисенькі мальчики. І нам всім добре, ми одна сім'я. У нас ніколи не сварки не було, нічого. З удовольствием всі ходимо. Декілька хвилин до концерту. Літні артисти розспівуються. Сьогодні у них відповідальний звітний виступ. За десятиріччя народний аматорський хор ветеранів праці «Азот» об'їздив пів України. Закохані у пісню черкасці були учасниками фестивалів «Диво Калинове», «З днем народження Яремчі», «Поліське коло». Для нас це було щось таке безподобне, тому що де б ми не виступали, люди дуже сльозами на очах, вони до нас підходили, обнімали, цілували і говорили, що ви не аматори, ви професіонали. Ви б знали, як ми приїжджаємо з концертів, ми наче зробили таку велику справу, і коли ми побачимо в залі отих людей, які сидять, прийшли такі наче зморені, замучені, старші люди, то ви не представляєте, як не світяться очі в кінці концерту, як вони нам дякують, вони кажуть, Боже, ви нас вирвали з якогось домашнього дивану, щоб ми подивилися оцей чудовий концерт. Катерина Глись – солістка хору. Жінка з дитинства закохана в пісню. І авторську, і народну завжди із задоволенням виконує на сцені. Без пісні жити неможливо. Треба тільки співати. Я скільки себе пам'ятаю, скільки я співаю. То я вважаю, що пісня – це моє життя. Вона не дає мені старіти. Два рази на тиждень вони збираються в одному приміщенні – 25 дідусів та бабусь. Утім, вони не відчувають себе такими. Другу молодість їм дала пісня. Вона покликала ветеранів праці й на найвищу гору України. Було в нас такі, їм було вже за 80 років. Ми пішли на Говерлу. Це 3 кілометри майже до самої Говерли. Вийшли десь чоловік 12, а 3 чоловіки – намагалися залізти на неї. За роки репетиції і виступів ветерани зріднилися і вважають свій колектив другою домівкою. Разом вони сильні і непереможні, а до нових досягнень їх веде щира українська пісня. Кропва, Владислав Тягун, Віка Новини.